скільки ж нам можна ждати, скільки нам можна терпіти. У мене на сьогоднішній день лежить 2000 заплатити за цей місяць. Все. Я живу одна. Помощі мене ніякої. Як мені далі жити? Понад 4 мільйони боргу із зарплатні. Медикам опорної ковід-лікарні у Валках кілька місяців не виплачують зароблені гроші. Остання виплата тут була 2000 гривень. Це аванс за травень. І все. Не бачать медики і обіцяних коштів за роботу з ковідними хворими. Наша лікарня за вже проведену, ну, можна сказати, героїчну боротьбу за життя пацієнта во время епідемії ковіда, яка, ну, в апрелі ми тут чуть не здохли, не может получить свои заработанные деньги, поскольку больница, видите ли, не выполняла требования. За новими вимогами Національної служби здоров'я у лікарні повинно було бути не 4, а 8 анестезіологів, а також 80% ліжкомість із підведеним киснем. Але це стало відомо після того, як коронавірус пішов на спад, говорять лікарі. Зараз ми не можемо вам виплатити, тому що у вас всього лише 4, там, а не 8 анестезіологів, треба на заразу, не заразу, ну, роботу-то делали. Тепер ми не можемо вам виплатити, у вас нету стільки стаціонарних коек з кислородом, тепер ще чому-то. Очень похоже, что условия меняются по ходу дела, лишь бы не выплатить деньги. Но простите, людям же надо на что-то жить. Замість того, аби підтримати і нагородити працівників за те, що обмеженим і небагаточисельним складом боролись із пандемією та рятували людей, медики взагалі залишили без виплат. Через таке ставлення працівники почали звільнятись. Як в таких умовах зібрати склад фахівців, необхідний для отримання контракту і фінансування Національної служби здоров'я України, невідомо. Вона з Галиною Степановною розчиталася з реанімації лікар, ну, просто до сліз. Вона взяла, забрала, я ту сміну робила, вона забрала баули і пішла. Ну, людина проробивши, йшли люди на операцію, на наркоз, знали, що це все буде добрий характер. Крім зарплати, медпрацівники не отримують і обіцяної допомоги на лікування від коронавірусу. Та більш за все обурює те, що медикам ще потрібно доводити, що вони захворіли на коронавірус, виконуючи свої професійні обов'язки. Я заразилася. Вирішили, що заразилася десь в автобусі, їдучи на роботу. Нам скільки не сплатили? Ні. Ішло багато розслідувань. Я хворіла в листопаді. Я не отримала і гривні, ніякої допомоги, нічого не отримала. За словами заступника головного лікаря, в департаменті охорони здоров'я Харківської облдержадміністрації повідомили, що кошти в НСЗУ вже перераховані. І найближчим часом медпрацівники їх отримають. Але самі медики в це вже не вірять, бо виходили на пікет вже місяць тому і з того часу нічого не змінилось. Да, нам пообіцяли, що доплатять за май і за іюнь, заплатять в повному. Вроді вже там навіть конкретну цифру сказали, тепер, коли воно прольється через казначейство, гроші нам виплатять. Мы, конечно, в надежде. За апрель ковидный где-то все это опять застряло, зависло, непонятно. Дадут их, не дадут, сколько их дадут. Потому что они нам обещают, да, 300%. Потом приходит какой-то мизер. Ну, как-то уже совершенно не верится, что это будет результат. Зневірені медики зібрали підписи та звернулись до прокуратури, сподіваючись, що хоч там їм допоможуть отримати зароблені гроші. Голова Харківщини Айна Тимчук тим часом в ситуацію не втручається. Каже, чиновницю взагалі не цікавить ані проблеми медиків Харківщини, ані майбутнє районних лікарень, які через масові звільнення лікарів та брак спеціалістів взагалі можуть позакриватись. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини. Будуть кричати, да, і будуть говорити: "Давай, приймайте, робіть". У Харкові розпочався черговий дороговартісний для бюджету міста ремонт. Секретар міської ради Ігор Терехов вирішив реконструювати дорожню розв'язку на перетині вулиць Проскури, Чкалова та Білгородського шосе. На це витратять 92 мільйони гривень з міського бюджету. Рух автотранспорту у цьому місці дійсно потребує розширення дороги та реконструкції. Проте пересічні харків'яни від планів міського керівництва не в захваті. Видели ми проекти, да, там возмущаються, що тротуари там уменьшаться, ще чого-то, ну, транспорт же ж увеличується, треба щось робити. А перекресток доволі таки, я сам автомобіліст, і виїхати порой так було проблематично.
Втім, ситуація повторюється, як з Московським проспектом. Міська влада вкладає майже 100 мільйонів у проєкт, але не піклується про комфорт мешканців міста на етапах ремонту. Наразі бачимо розриті дороги, водночас на всіх частинах перехрестя з прилеглими вулицями. І якщо автомобілі, маршрутки, тролейбуси мають хоч якусь змогу їхати під час ремонту, то тротуари у пішоходів повністю відібрали під дорожні роботи, наражаючи людей на небезпеку. Мне кажется, людям надо где-то ходить, они идут через проезжую часть, там может их сбить машина, как бы, не знаю, мне кажется, это какой-то дикостью в 21 веке. Можно было какую-то тропиночку сделать, где люди могли спокойно пройтись и не идти по проезжей части. Во-первых, иногда я с работы иду, допустим, вечером. Днем еще видно человека, а вечером, может быть, машина едет, автобус там, может сбить просто. Очень плохо. Як доводиться проходити, переходити дорогу, ваші враження? Ну, дітям плохо переходити, звісно, особливо. Олена – жителька чотирьохповерхівки по вулиці Академіка Проскури 1. Жінка у розпачі від ситуації з реконструкцією дороги, адже саме навпроти її будинку розрили тротуар. Дуже негативно. У мене там цілий квітник за домом, і я до нього не можу потрапити. Мені треба йти по проїжджій частині. І діти ходять по проїжджій частині. І взагалі ми не дуже розуміємо, що тут залишиться після того ремонту. Бо весь поселок Жуковського, всі ходять цією дорогою. Не тією, а цією. І що це буде, ми не знаємо. Напередодні у соціальній мережі Фейсбук з'явився допис Тетяни Грузинської, яка багато років пропрацювала в апараті мерії і, зокрема, в команді Геннадія Кернеса. Обурена харків'янка звертає увагу не тільки на небезпечність ситуації для пішоходів на зазначеній ділянці, а й на захмарну дорожнечу ремонтних робіт, що тут проводяться. Тільки за проекти з бюджету оплачено 1 мільйон гривень, вся реконструкція – 92 мільйона. Дней 10 назад, когда все разбомбили, я обратилась в личку к пиарщикам Терехова, предположив безмозглость подрядчиков. Чего сразу шуметь? То есть, кто надо, увидел. Знаете, что изменилось за неделю? Сняли даже условно, это пластиковые фишки, ограждение между людьми и потоком машин, легковых, фур с хартрона, троллейбусов и маршруток. На сайті «Прозоро» дійсно вказаний тендер на більш ніж 92 мільйони гривень. Та окремою процедурою команда Терехова виділила ще близько 1,5 мільйона гривень безпосередньо на проєкт реконструкції перехрестя. Втім, деталі кошторису не дають повноцінного розуміння щодо витрат за фактом. Наприклад, у коментарях до посту люди хвилюються через знесення величезних ялинок. Документом передбачено знесення 7 дерев за 146 тисяч гривень, а от витрати на організацію руху на період будівництва сягають майже 2 мільйонів гривень. Проте організований рух, зокрема для пішоходів, як бачимо, нікчемно. Чи варто було витрачати на це мільйони з кишені платників податків? Окрім того, частина тротуару по вулиці Академіка Проскури у жахливому стані. Ремонтувати його за цим проєктом будуть навряд чи, вважають місцеві. Ну, оцього тротуару, ну, якщо це можна назвати тротуаром, тут же ж ні з коляскою, ні з дітьми, ні з чим же пройти не можна було. Я 15 років тому ще до депутатів ходила, щоб якась була дорога. Вони 10 років тому якось отакусіньку там поклали до зупинки, а тепер у нас оце отакусіньке, мабуть, буде по всієї довжині. Але ж оце ніхто ж не ремонтує, це вони вон роблять магазини за свої гроші. Не знаю, що це буде. Ми в розпачі. Просто жителі цієї будівлі в розпачі. Великі витрати бюджетних коштів міською владою вже не дивують харків'ян. Я вважаю, що ремонт дорог нужен. От я б на зоопаркі б зекономила, чесно скажу. То, що багато грошей, ну а що ви хочете? У нас зараз все так ремонтується. Часть кармана, часть. За документами, ремонт дороги має бути виконаний до кінця 2022 року. І, схоже, весь цей період місцевим пішоходам доведеться щодня наражатися на небезпеку та ризикувати власним життям, аби дістатися найближчої зупинки громадського транспорту. Та міську владу, зокрема, нині виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова, це не дуже хвилює. Еліна Бардакова, Дмитро Позняков, Вечірні новини.
Поки виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов піариться на фоні більш-менш охайних мікрорайонів Харкова, в інших городяни потерпають від комунального безладу та негараздів. Але туди міський чиновник приїжджати не поспішає. Ось як, наприклад, у цей двір до харків'ян, які проживають у будинку на проспекті Льва Ландау, 20. Тут затоплені підвали, тече покрівля, місяцями немає гарячої води, розбиті тротуари. Мешканці будинку скаржаться на умови життя, починають з під'їзду до будинку. Кажуть, коли дощ, тут зазвичай трясовина. Ось тут от кисель, яма. У мене невестка в садик йшла з дівчиною. Пройти невозможно. Вона взяла на руки, перепрыгнула і упали в эту грязь. Просто разрушено. Просто караул. Вот это ж ями, все это. А возле подъезда у нас ні бордюра, нічого. І от здесь вот кисель. І вона прийшла. Руки, локти збиті, і невестка, та ще в садик от ходила, зараз вона вже в школу, прийшла, плаче, розбилась. У дворі постійна калюжа, дітей під час дощів доводиться виносити на руках. Скарг у людей вистачає, міська влада не звертає увагу на комунальні негаразди. А якщо щось робить, то формально, аби списати гроші, припускають люди. Адже про якість робіт не йдеться. Начали с девятого этажа. Я отказалась, потому что у нас стекла крыша. Ремонт делался так, по-быстрому. Здесь надо было щурхивать, подщурхивать, а не так. Пшик-пшик-пшик-пшик-пшик-пшик, напшикали сверху и все. При цьому ніхто не потурбувався, аби відновити комунікацію у підвалі. Я не знаю, що там, тому що змії водяться, і динозаври. Там воно тече без остановки. Виходиш на роботу, ми слышимо цей от шум. Это все оно гниет, все это воняет, все это мокнет. Ну, это беспредел. Туда течет вода постоянно, вонь постоянно. Знаете, даже, можно сказать, привыкли. Это ужасно. Мешканці благають відремонтувати комунікації та дах, але щоб це було не показово, а дієво. Світлана Сухомлін, Євгеній Карпенко, Вечірні новини. Попри рішення суду про незаконність призначення, чотири заступники голови Харківської обласної ради Артура Товмасяна залишаються на своїх посадах, продовжують працювати та отримувати зарплатню. Чому так, ми запитали в юриста. Поки рішення суду не набрало законної сили, у відповідача є строк для апеляційного оскарження цього рішення, скажімо так. А після набрання законної сили, звичайно, відповідач зобов'язаний виконати це рішення. Рішення про незаконність призначення заступників голови Харківської облради суд виніс 29 червня. Воно набуде чинності за 30 днів, якщо за цей період відповідач не оскаржить його в апеляційному суді. Якщо апеляцію не буде подано або суд її не задовольнить, то заступників мають переобрати. Та що буде із документами, які впродовж 7 місяців вони встигли опрацювати і підписати? Крім того, виникає питання і про отриману ними заробітну платню. Така, знаєш, поле для роздумів, оскільки законодавством чітко не визначено, що в цьому разі має відбуватися. Тому питання воно цілком закономірне, що їх, по суті, в разі визнання судом остаточному рішенні, з моменту їх призначення, по суті, був порушений порядок, момент призначення, ну, тут виникають цілком закономірні питання, а як бути з тим, що вони отримали заробітну плату, вони підписували якісь документи і так далі. Оскільки законом не передбачено ситуації, яка виникла в Харківській облраді, то, напевно, законність отримання зарплатні заступниками Товмасяна визначатиме знову-таки суд, зазначає юрист. Хоча, ще раз повторюю, законодавство чітко не визначено, що робити в цьому разі. Ну, з цим проміжком часу. Можливо, суд в рішенні, якщо будуть відповідні позовні вимоги, як я бачу з цього рішення, зобов'яже відшкодувати, наприклад, ті витрати з місцевого бюджету по оплаті праці. Але якщо суд не встановить ніяких зобов'язань в цьому аспекті, ну, тоді нічого не буде.
Нагадаємо, судді дійшли висновку, що під час ухвалення рішення про обрання заступників голови Харківської облради був порушений регламент. Вказане рішення облрада ухвалила 11 грудня 2020 року на установчій сесії, на думку позивача, всупереч закону про місцеве самоврядування в Україні та закону про службу в органах місцевого самоврядування. Адже кандидатури першого заступника та інших трьох заступників голови обласної ради були представлені Артуром Товмасяном як головою Харківської районної державної адміністрації, а не як головою обласної ради. На думку позивача, оскільки Товмасян на 11 грудня 2020 року ще не був звільнений з посади голови РДА, він не міг у цей день набути повноважень голови облради, а отже не міг представляти раді кандидатів на посади. Під час розгляду справи суд встановив, що рішення обласної ради було ухвалене з порушенням регламенту, а отже не може вважатися законним та підлягає скасуванню. Ольга Шевченко, Еліна Бардакова, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Харківська область випереджає інші регіони за смертністю від COVID-19. Минулої доби в регіоні виявили 20 випадків коронавірусу. 39 осіб одужали, 6 людей померло. Про це повідомили у Харківському обласному лабораторному центрі. Незважаючи на різкий спад захворюваності по всій Україні, Харківщина залишається лідером за кількістю померлих від COVID. Загальна кількість летальних випадків серед місцевих жителів за період пандемії – понад 3,5 тисячі осіб. Ксенія Ручка, вечірні новини. Знаменитий харків'янин 97-річний Леонід Станіславський офіційно визнаний найсильнішим тенісистом на планеті у віковій категорії 90+, який бере участь у змаганнях. Урочисте вручення нагороди Книги рекордів Гіннесу відбулося на корті тенісного клубу Харківського національного університету імені Каразіна. Леонід Станіславський пройшов до нагороди червоною доріжкою разом зі своїм незмінним атрибутом у руці – тенісною ракеткою. Я держу в руках те, що підтверджує, що ви самий взрослий в мірі тенісіст, учасуючих в соревнованнях. Аплодисменти! Представник Національного реєстру рекордів розповів, що процес внесення Леоніда Яковича до світової книги рекордів Гіннесу видався нелегким через пандемію та унікальність харківського тенісиста. Ті правила, які Гіннес розробив під це досягнення, були розроблені виключно під Леоніда Яковича, тому що ніхто в світі не грає в соревновательних дисциплінах в тенісі в такому возрасті. Є формальні категорії соревновань 80+, 90+, 100+. Но он всегда заявлялся там один. И для того, чтобы подобрать ему стоящего партнера, по-моему, крайне это была девушка 87 лет от роду. Именно это организовать было сложно и показать Гиннесу, что он играет наравне с теми, кто моложе его на 10, 20, 30 лет и так далее. Тренер Анатолій Дарій працює з Леонідом Яковичем близько 5 років. Говорить, його спортсмен відрізняється неймовірною любов'ю до тенісу, жагою до життя та дисципліною. Останній турнір був в Бучі 25-29 мая. І він грав з чоловіком, який младше його на 10 років. Ви розумієте, що різниця в віці? 10 років – це багато, повірте мені, я сам граю. И он первый сет выиграл, а второй сет он проигрывает, но уже года. Я покажу к нему, говорю, так, Леня, или ты выиграешь, или будешь без ужина, ты меня знаешь. Он посмотрел, говорит, все, выиграл. А потом, говорит, так подожди, а что же ужин, давай победу обмоем. Ну давай, в ресторане сели, коньяк, он позволяет себе там, ну, в неделю, может быть, грамм 50 там. Налили, народ просто прибегает, поздравляет его, он говорит, так дайте выпить. Дайте выпить с тренером. Тренується Леонід Станіславський 3 рази на тиждень по понеділках, середах та п'ятницях, незважаючи на пору року чи погоду. Під час урочистої церемонії 97-річний спортсмен зіграв декілька показових сетів із молодим поколінням – 9-річним Ілєрою Курочкою та Мироном Скакуном, вихованцями тенісного клубу «Унікорт». Мирон розповів, що перед виходом на корт вони мали одну репетицію і отримали рекомендації від свого тренера. Ну, да, давав там всякі, типу, треба направляти в руки, але я старався. Одиночком, звісно, в зрителя прилетів. Надіюсь, не прямо в зрителю, як це на футболі було. Ну, тобто не просто отак от. Так би все в сітку. А так просто оп і підкрутив.
Ну, достойний сопернік у тебе сьогодні був? Так. Да. Сам Леонід Станіславський зазначає, що на досягненнях занесених до книги рекордів Гіннесу зупинятися не збирається. У майбутньому планує стрибок із парашутом та катання на лижах, що також має бути зафіксовано у реєстрі всесвітніх рекордів. Я люблю життя. А життя для мене – це теніс. Я ще до 90 років грав тільки в любительський теніс. В 90 років я почав грати на мировій арені. Спочатку в Києві, потім на чемпіонаті світу в Хорватії у МАК, Соєднані Штати Америки. Моя мечта дуже проста. Мені 97 років – це зовсім не просто. 90 років – одне. 95 лет – это другое, а 97 – это совсем другое. Я борюсь за каждый день. Я хочу сейчас мечта дожить до 100 лет. Если я доживу до 100 лет, Валерий Львович Бурко обещал меня повезти, куда я захочу. US Open в Америку, Уимблдон и так далее. Директор Унікорту Валерій Бурко зазначив, що на його переконання ця подорож здійсниться обов'язково. Леонід Станіславський займається тенісом 40 років, 30 з них на корті Каразінського університету. Ольга Сітковська, Євген Сіріков, Вечірні новини.